10 сільських рад планують створити об'єднану територіальну громаду з центром у селі Вишнів. Адже ця сільрада за показниками соціально-економічного розвитку серед кращих у Любомльському районі. На останньому засіданні в районі більшість сільських голів виявили бажання об'єднатися навколо Вишнівської сільської ради. Для того ми запросили спеціалістів, щоб вони могли нам показати, роз'яснити в цифрах, фактах, вимогах з останнього законодавства, як це правильно і грамотно зробити, щоб нам не ламати дров. Саме тут відбувся семінар сільських голів. У ньому також взяли участь представники обласного офісу реформ, що трансформувався в Агенцію регіонального розвитку Волині. Наша мета сьогодні – донести інформацію до сільських голів, для того, щоб вони могли приймати рішення, в який спосіб і як їм формувати в майбутньому свої територіальні громади. Такі зустрічі ми проводимо вже неодноразово в багатьох районах області. Хочемо послухати пропозиції сільських голів, надати їм рекомендації, роз'яснити положення законодавства, саме для того, щоб не зробити помилок при формуванні об'єднаних територіальних громад. Обговорення теми об'єднаних громад було тривалим і жвавим. Учасники семінару вирішили створити робочу групу, яка підготує паспорт потенційної громади. А фахівці Агенції регіонального розвитку мають проаналізувати, чи буде об'єднання спроможним і самодостатнім. У представників районної влади з цього приводу своя думка. Багато голів сільських все-таки схиляється до того, щоб на території Любомльщини створити одну велику потужну громаду. Для того ми маємо всі і економічні показники, і фінансові показники. І я думаю, це буде один з найкращих варіантів. Ну, життя, одним словом, покаже. Помічник народного депутата України Ігоря Гузя Андрій Бокуч повідомив, що команда парламентарія планує організувати розширений семінар для сільських голів щодо об'єднання громад. Надалі ми будемо намагатися разом з Офісом реформ Волинської області проводити такі заходи по всьому нашому округу, щоб трошки змобілізувати наших сільських голів, сільські ради, просто мешканців наших районів, щоб створювали громади, тому що, як показує приклад по Устилугу і по Зимну, що громади – це майбутнє нашої держави. Зустрічі, присвячені адміністративно-територіальній реформі, триватимуть, адже об'єднання громад на часі. Вирішальною у цьому процесі має бути думка громади.